Борис, уже Женя все сказала. Я, наверное, почну з того, що... Давайте я вас, мабуть, щось питаю. Я тут буквально пару людей бачу зі своїх знайомих. Вони вже мають якесь уявлення, про що це мова, і кожен, like, якщо візьмемо СДО, вони вже говорять про одне, я візьму своїх хлопців з соцсерву, вони говорять інше. А у кого є ще якісь ідеї, що це, що, про що ця тема може бути? Що мається на увазі engineering productivity? Є якісь люди, які є... Оптимізація там девелопмент процесів, розробка тулінга, ботів, я не знаю, будь-що, що зменшить frustration і якісь подарувані таски за девелопера, просто, я не знаю, редюкти і так далі. Коли ця штука зроблена правильно, то ти можеш спати, а тобі за це платять. Ага. Happiness. Ну, загалом, не, ну що, прикольно. Як би ви не подивились на це, ну от СДО сказали, що інженери працювали більше. Я подумав, що, ну так, з точки зору бізнесу. Ну окей, ну скажи, давай, що все там. Ідея дуже подібна до того, що людина сказала, що Тарас. Щоб встигати більше тими самими ресурсами. Йде мова там, що досить. Так. Команди було так. Більше, з тим пов'язано. Так правильніше. Тобто не зовсім, щоб він більше робив, а робив те саме з тим самим мозком, походу. Можна простити слова? Так. Я з цією метрикою раніше не стикався, але це так виглядає, що це додаткова індивідуальна метрика, яка дозволяє присувати конкурентну інженерію. Присувати? Присувати прежа. Ага. Ні, ну, якась частина менеджерів так і роблять. Ну, один із способів підняти продуктивність – це, ну, когось звільнити, наприклад. Плюс 10% від тебе. Це можна бороти. Ну, загалом ви кажете про індивідуальності, так, про конкретного інженера, але можна підходити до системи по-різному. Можна сказати, от оцей маленький там департамент, який деплоїть, якщо його покращити, стане класно. А можна сказати, що я дивлюсь на метрики всього R&D, наприклад, по всій компанії скорі. І це буде зовсім, ну, зовсім різні підходи. Це маленький, так, нюанс. І що ми робимо як DevOps для того всього діла? І взагалі наша сфера виглядає так, що ми ледь не основні гравці з точки зору інженерів, які реально почали переживати не просто за якийсь конкретний там кусочок домену, там, наприклад, там, зробити веб-сайт. Ми почали переживати за весь цикл. Від початку розробки, ми називаємо це ось цей попит, початку розробки до його деплою і враховуючи фідбек, тобто враховуючи інформацію, яка приходить з продакшну. Ну, якщо ви відкриєш швиденько в гуглі подивитися, що таке DevOps, там як завжди, реліз, білд, деплой, тест, слова міняються, якось там ще, якісь інфініті, коротше, там серединочка. І прикол в тому, що ця штука вже десь приблизно 10 років. Починалася вона з одного, закінчується вона зараз тим, що у нас є DevOps-інженер, як окрема гілка. І бізнес, який починає якийсь там R&D-проект, він знає, о, мені треба DevOps, і в мене буде все добре. Це супер прикольно. От реальності. Хоча ніхто ще ніде не пише тобі, що да, тобі дійсно треба там DevOps-інженер. Що це ще значить? Для бізнесу це часто буває такого. Непонятно що. Ну от вони. Купили DevOps, вони думають, зараз все буде щасливенько. Я обожнюю такі всякі пригаючі сексес картинки. Я просто не падає. Та я не знаю, ми там ще в Нью-Йорку там. Це Чикаго. Так, єдина штука. Нікого випадково не, я би так сказав би, чи не були якісь у вас сумніви, що Google, папити і всякі. Здоровенні гіганти, вони що роблять? Вони вкладають здоровенні бабліші в те, щоб зрозуміти, чи DevOps вообще працює. Чи було у вас якесь таке странне відчуття, що щось тут не так? Якщо це така класна штука і треба бізнес обов'язково брати, то чого ви, хлопці, робите постійно, ну, типу, ресерчі і перепитуєте всіх? І в реальності тому, що не завжди ваш Kubernetes кластер допоможе в конторі, і істіо, і блокчейни, і все це діло. Я отак поставлю, чи це дійсно правда, тому що працював DevOps-ом немало. Ми там
таких костелей робили речі, думали, що ми молодці. І, до речі, навіть допомагало інколи. Це не точно. Тут теж питання, де сидіти. Вони теж. Так, приміс. Ну, давайте так. У мене питання ще одне. Як девопси? Хай-левельно. Скажіть, що ми зараз реально робимо? От для бізнесу. Тобто от нас взяли кудись, і яку проблему бізнесу ми закриваємо? У кого є ідея? Так, це дуже менше робимо. Ну, я розділяю на дві категорії. Це CI, грубо кажучи, більше для команди, для тімки, і вже SRE, який собі певний, більше відповідальний за продакшн, за цей лайфсайкл. Так, перше, continuous integration, це значить момент, коли ви зробили пару фіч, ми їх інтегруємо, і SRE — це частина, яка відповідає в основному за maintenance і за те, щоб у нас була якась availability і тому подібне слово. Я знаю, що скажете більше. DevOps допомагає бізнесу економити на девелоперах. Як? Ну, це недостатньо. Як саме? Ні, ну, насправді це питання не на 2 хвилини, але, ну... Ну, двома словами треба сказати, перевозь. Економити на девелоперах — це в двох словах. Якщо більше подробно, скажімо так, якщо по процесах стосовно безпосередньої софтвер девелопмента витиснули вже практично все, то так. По інфраструктурі девелопменту ще не все. І тут вопрос тепер девопс. Ну, так, карте. Бачите, воно чутливе тут, рухне щось. Окей, є ще ідеї? Так, все, все. Є ще різниця між тим, що ми повинні робити, що ми робимо по факту. Що ми робимо по факту? Це картинка от про це, типу. І все залежить конкретно від ситуації, від потреб проєкту, від потреб самої компанії. В одних випадках DevOps можуть виступати просто в ролі якихось напрацьованих технологій, в іншому випадку вони можуть виступати в ролі більше розмовник, який ходить і організовує роботу між різними відділами, допомагає їм протащити якісь штуки, які вони могли протащити до себе. І фактично якоїсь технічної роботи може бути навіть мало. Того тут все дуже-дуже суб'єктивно і дуже сильно залежить від ситуації. Дякую, Сергій. А, до речі, а воно чутно на ваше відео, що люди говорять? Типу, потім я буду таким виглядати, там, стою, махаю, але... Частково. У мене ще є таке припущення, що DevOps саме допомагає бізнесу зрозуміти, на якому самому рівні знаходиться інтеграція їх IT-структури і потреб бізнесу, які має ця IT-структура закривати. Дякую. І так, ще один, тому що дуже багато вибачає. Думаю, основне завдання — це допомагати мовити код між стейджами, це просто, і пропонувати solution якісь, які реально спрацюють відповідно до ситуації якогось певної компанії, замовника, ну, складними рішеннями. Ну, загалом ви почули, по суті, самих себе. Знаєте, що ви там не думали, в результаті маркет рішить, що ви реально робите. І тут, пробачу, я вже дерві догорти, я думаю, не стрінюся. А, ну, давай питання. Питання. А чому ми взагалі зараз протипоставляємо девелопмент і DevOps? Тобто ми консультуємо. Ніхто це не робив. Ну, але, по крайній мірі, так, його виділяє його таргет, окремо від таргета software development, так, методологія. А чого у нас є така конференція зараз? Ну, я маю відповідь. Я, власне, ми, нарешті, прийшли десь так до такої пізньої ситуації, і це заложено в методології DevOps, що, по великому рахунку, це DevOps — це some kind of software development. Це гарний виступ. Якщо це так, то хоч клас. Ну, так, методологія просить. А що на ринку робиться? На ринку робиться непонятно що, і ми цю презентацію будуємо на тому, що робиться зараз безпосередньо на ринку. Ну, дивіться, тут є декілька речей. Незважаючи на те, що як ми продаємось, щоб бути успішними інженерами і взагалі, в принципі, людьми, ми все одно маємо зробити щось хороше для наших клієнтів, або взагалі, в принципі. Хоча десь для себе, я не знаю, на якийсь велосипед зробив. Ну і це, в принципі, процес, що
ну, багато є нюансів з тим, як DevOps зараз формується на маркеті, і це дуже, ну, гарний комент від Бусяка. Для чого я це все роблю? Річ в тому, що в яку б компанію би ви зараз модерново не прийшли, там буде, ви зараз стали класним інженером, там Senior Plus, і вас там хайрить якийсь там Facebook, там, Booking.com, от туди прийдете, там вже є DevOps. І вони вже роблять те, про що ви говорите. І вони хтось приблизно так само бачать цей рейсів. Я вам скажу, що дуже мало є культур, які бачать його якось інакше. Є DevOps, які як методологія еволюціонує, розвивається на ринку, якось себе демонструє, люди щось роблять. І, ну, типу, ми паливимо це, так? Ми там дивимося, що там в Google Istio там треба зараз, супер. Та, я Istio ще не вивчив, сам сервіс менеджер. Ну, неважливо, що це вам треба чи не треба. Так ми влаштовані, ми зараз в гілці DevOps, і ми паливимо ці тренди, і ніколи ми не діваємося. Але в мене вийшла інакша ситуація. От я це рік назад десь я був ще в софтсерві, буквально рік і пару днів. І, ну, захайрили мене на DataRobot. На той момент я ще не уявляв, що мене чекає, звісно, але наш CEO сказав мені таку річ. Так, цей рік, коротше, нам треба Double Engineering Productivity. Це так десь приблизно на той момент. У мене взагалі нічим ніякого дисонансу не було, абсолютно нічим. Ну, типу, ну треба, ну значить працювати, треба нічого, я знаю. Типу. І так, десь через 3 місяці в конторі цю задачу кинуло на мене. І типу, так, типу, дивишся. І питання зразу з'являється, а що це мається на увазі? Що я маю конкретно зробити? І хоча вас багато питав, зараз ще спитаю. Що б ви робили, якщо вам сказали, треба Double Engineering Productivity? Ви знаєте компанію зовсім мало, повірте, ви знаєте зараз на той момент, як і я десь, типу, практично нічого. Я там зробив пару інфраструктурних рішень і все. Код точно не знаєш. Є здоровенний R&D, там на той момент десь 80 людей було. Що ви робили? Які ідеї? Треба дізнатися, як це взагалі вимірюється, щоб тоді можна було робити. Так, от питай мене, я буду CEO до та робота. Розберись. Engineering productivity. Мені треба R&D. Ну, в мене є R&D. Так. Я тут CEO. Так. Хочу, щоб воно два рази краще було. Так. Ну, що тут не пояснює? Ну от оце і є питання. Що? Думка. Думка. Ну, ви знаєте, як роблять? Ну, ви ж знаєте, як менеджери роблять. Ну, все ж ви шарите. Так, там була рука, яка ідея була? Джирі в два рази більше таска, то от... Джирі в два рази більше. Ти не повіриш, бо це дуже близько, але не знаю. Тобто, якщо ми зробили в два рази більше фіч, навіть, так? Або більше таску. Ну, от уявіть, якщо я поставив би метрику і сказав всім інженерам, так, ми вимірюємо engineering productivity кількість таса. Що відбудеться? Просто ви даже не уявляєте, наскільки люди проворні в цьому. В цей момент ти любиш джиру, ти починаєш там сторітелінг там такий. Так, ну загалом є проблема. Що б ви зараз не сказали, і що в принципі на той... Так, кажи, ти можу. Для бізнесу є тільки одна метрика, скільки грошей генерується на одному інженері. Це правда. От коли мені це сказали, я подумав, а що далі? Для бізнесу так, з правдами і неправдами, щоб ці інженери генерували в два рази більше value, ніби нічого кількість інженерів. Так, тобто мені треба... Та ні, почекай, це не аутсорс. Один серйозний нюанс, це продуктова компанія. Це типу, це треба зробити роботу, так. З кого треба? Я же спрашивав CEO Сотсерва і кому? Ні, це DataRobot, так. Це ми говоримо про продукт. Тобто, абстрагуйтесь, як у вас є проєкт зараз, в основному буває продукт, тобто трохи більший скоп. Щоб відповісти на питання те, що ти сказав, треба зробити якийсь evaluation баблом, скільки коштує кожна фіча, що ми робимо. Ми ж не можемо зробити, так, тепер більше просто фіч, тому що це не факт, що згенерує бабло. І тепер, як думаєте, існуюча методологія, яка вам скаже, скільки реально грошей згенерувала ваша фіч? Якщо ви продаєте щось в клауді, наприклад, у вас вже є продукт, ви додали фічу, скільки
он змирував. Це, типу, просто Андрій. Ну, нічого. Ну, ніяк. І що я казав, що є оцей second order effect. Що б ви не поставили зараз, воно спрацює негативно, воно змінить всю систему. Люди почнуть або генерувати більше тасок, або ви скажете, піарів скільки ти зробив. Вам стільки піарів наробить, що ви не уявляєте. Line of code – те саме. Скажеш це все разом, вони розіб'ються на групки, і хтось буде, о, я багато піарів зробив, у мене тасок багато закрито. І, фу, коротше, неприємно. Ну, задача така стала, і ми... Що ми зробили? Для того, щоб вирішити якусь проблему, яку ніхто нормально ніде не рішив. Може, ми зробимо вигляд, що ми, типу, як універ працюємо, зробимо інституцію, давай будемо думати, там, якось десь зберемо. Теж не вийшло, бо ніхто нічого не шарить. Ну, і ми в тому числі, звісно. Ну, ми почали дивитися різні методології. Я думаю, що тут частина девопсів, я теж не знаю, як багато людей, які не девопс взагалі. Один, два, ага. Ну, от загалом, девопс еволюціонує якийсь час, я б сказав би, в польоті, але є багато методологій, які підкріпляються. І дуже багато йде у нас з маніфакчурінга, там такі методології, як Lean, всякі там канбани, кайдзени. І сенс, що ви, що те, що ми робимо з цими пайплайнами і всім іншим, це просто пішло з заводів, що от завод рішив проблему продуктивіті їхнього, тому що вони от, у них там є теорія констрейнів, є це все навколо цього парадигма. Вони знають, що от якщо отут щось затрималось, то там так от, треба потюнути, тут потюнути. Є цілий апарат для цього. І це зараз це єдине, що є взагалі, в принципі, у інженерів, в software development, є хоч якийсь гайденс. Ну, ми почали навколо цього це розбудувати. Ох, як класно. І все, так? Типу? Як тут включити щось далі? Супер. Ну, і що я зроблю для того, щоб далі можна було щось розказувати, це треба зрозуміти, чому взагалі, в принципі, таке питання і такі ресурси ну, на це щось подібне виділилося. Компанія конкретно от у мене, вона трохи унікальна. І проблема тут в тому, що ми, як загалом, тут пару слів про продукт, ми генеруємо автоматично моделі, котрі роблять дата-сайентісти, тільки ну, по кліку батона. Багато є людей, які з дата-сайенсом займалися і будували початку модельки в своєму житті. Буквально тут пару людей. Можеш сказати, як швидко ти можеш згенерувати одну модель? Досить довго, правда. Звісно, якщо використати якісь вже реальні солюшени, які намагались ну, максимально перевикористати якусь існуючу модель вже на основу, чи то можна ви плюс-мінус швидко, але до кнопки там. Так, так. Це саме питання, що ти рішаєш, забирає отак от часу, так? І задача у нас приблизно продукту проста. Замість того, щоб Data Science сидів у вас на півроку ковиряти моделлю, яка не факт, що спрацює, має прийти наш Sales і за 20-40 хвилин згенерувати кращу модель. Це, в принципі, те, що ми рішаємо. І ми рішаємо це добре. У нас типу, топ-дата-сайентісти, дуже багато дуже серйозних інженерів з усього світу. І це створює проблему. Коли в тебе дуже дорогі люди, а дата-сайентісти — це типу, ще просто жестяк, які дорогі, ну так, треба тепер думати про, як казали, про те, куди деньги йдуть. І тому ми створили команду, яка буде реально займатися тим, щоб цим людям було не просто, ну, типу, не просто швидше, а ще й комфортно, щоб вони у нас ще залишались надовго, а не просто пішли через, наприклад, рік, бо їх всіх тягнули в усі сторони. І це доволі складно. Тобто багато інженерів, багато дата-сайентістів з них, які там, типу, топ-платформи. У нас реально три чемпіони, ну, Best Data Scientist в світі по Kaggle, три людини, які були, три у нас там. З 20-ки 6 додатково. Ну, тобто, був би хтось з моїх колег, вони б сказали ще більше, але загалом ну, топ-люди. І інша частина. Це ти маєш зробити оце автоматизацію. Це типу, така бетономішалка з цифр виходить, тому що тобі треба для різних індустрій це зробити. Тобі треба, щоб ці моделі були консистентними, щоб вони вирішили проблеми, щоб вони були якісь акурасі мали. Щоб для деяких моментів latency у цих моделей було нормально, для деяких моментів, щоб вони по CPU не забирали більше, ніж треба, десь memory, коротше. Тобто, ну, загалом, ще в кінечному рахунку, це як треба моніторити, тепло йти на продакшені дивитися, чи ця модель не здеградувала. Загалом, ну, проблем, ну, чесно, якщо просто одну модель погенерити, уявіть, що це робити. У цих моделях ми, оце цифра 9, 6, 2, це реальні числа, ми не брешемо на сайті.
І це було десь місяць назад, зараз це вже більше мільярда моделей наші клієнти собі нагенерували. Ну, тобто ти можеш одну кнопочку це генерувати, вони там, як стільки там. І це тільки на клауді, десь 30% бізнесу всього. Тобто тяжко. Коли ви розумієте, звідки це взялось, ну, прийдеться реально рішати проблему, тому що ти не можеш платити там мінімально 100 тисяч в рік коштує один дата-сайентіст, це звичайно, це типу, не то. І треба рішити їхні проблеми. Ну, ми почали думати різними. Я не буду вам говорити абсолютно всі варіанти, як ми рішали. Ми думали з різних сторін, чесно кажу, різні методології дивились. І тілили, аджайлили. Ну. І прийшли до того, що ну, Вікіпедія каже, що ми робимо такі речі. Ну, от все наш інженірінг, конкретно наш інженірінг, це, типу, у нас фаловлення якихось процесів, створення реквайрментів, дизайн, інженірінг констракшн, десь дебагмо, десь деплоємо, мейнтейнемо. Ви приблизно розумієте, де DevOps знаходиться тут, які проблеми він покриває. Чи він покриває реквайрменти? Ви бачили автоматизацію по покриттю реквайрментів? Я просто дуже здивуюся, якщо хтось бачив. Ну, я думаю, деякі процеси та, які ми самі придумали, ну, там, типу, деплоїти, контейнер. А дизайн. Чи ми якось допомагаємо людям з дизайнити? У нас є якась там тулза, там, не знаю, автоматизація, якась методологія хороша від DevOps. Ну, мейтенс, так, частково. Тому що мейтенс — це не тільки, та, як ми з продакшену логи тягнемо і там передаємо кудись моніторимо. Мейтенс — це саме супорт, релізні бренчі всякі. Маєш комунікувати з клієнтом, знаходити, чи в нього немає проблем. Якщо це якийсь on-premise, enterprise solution, тобі треба з нього там дані генерувати. Багато чого робить там суппорт, наприклад, самі сели бігають. Ми це теж не зовсім робимо. Deployment — це, наверное, єдина штука, яку ми тут, ну, прям конкретно робимо. Чи ми допомагаємо з тестінг і дебагінгом? Ну, чи реально ми допомагаємо девелоперу розібратися, ну, з реальними проблемами? Що ми робимо? У моєму останньому проєкті яскравий приклад — онлайн-дебаг на Google платформі, на Flask. Девелопери не розібрали. Не розібрали. Ну, а уявіть, що він коштує його там годину, а ти так уже ті гроші рахуєш, боже. Ну, я що подумав, що класно, я DevOps, сам по собі, я дуже пашен себе, як то кажуть. Але ні, ми не покриваємо. Ми реально не покриваємося все. Ми подумали, що давайте вообще з нуля. У нас є інженірінг проблема, давайте думати тепер, як колись думали ті ж DevOps. У нас є там System Administration, воно SACS, його треба автоматизувати. І папа, типу, вони придумували, Ansible, закінчили кубернетісами. І давайте те саме зробимо, давайте розіб'ємо якусь проблему. І що ми побачили? Це як Uber. Якщо б ми рішали проблему інфраструктури, логістики, там, як люди переміщуються, ми побачили, що мінімально у нас є ті, хто возять, і тих, кого везуть. І у нас щось типу подібне. У нас є лідершіп, люди, які реально відповідають, чи буде все добре, чи ні, які відповідають за планінг фіч, які організовують всю структуру, думають, як там ділити команди між собою, тому подібне. Є самі девелопери, які, можливо, ще не знають, що я зараз говорю. І окрім цього всього, ніхто не париться там за певний їхній експірієнс, як вони там роблять, не за лідершіп, не за девелопмент. І ще, можливо, ніхто не париться, нічого не автоматизує по тому, як знання в компанії переходить. Для того, щоб ми росли, нам треба те саме. Ми розбили це, зробили там пару речей, подумали, в яких, де ми почнемо щось робити. І зроблю вам ексерсайз. Як виявилось, більшість індустрій, вони в'їздають у цей чарпак. Що тут намальовано? Тобто, поки ігноруєте лінії... Тут є лазер, до речі. Що там нажати? О, супер, ще одна. Оце поки що ігноруєте. От у нас є, наприклад, пайплайн, в якому ми знаємо, що от стадія, коли ми плануємо нову фічу, маєте уявити собі, що окрім інфраструктури, щоб зробити реальну фічу, її треба спочатку придумати, потім зрозуміти, що вона принесе вам користь в бізнесі, і тільки потім дизайнити, якісь спеки про то робити, тільки потім ви реально щось там робите. І оце потім — це четверта штука — implementation.
Ми розбилися на фази і подивилися, що у нас зараз, чим люди займаються. Ну, по суті, це пайплайн. Тобто кожна з цих штук репрезентує знизу до верху. Сама нижня частина, навпаки, отак зверху. Саме у верхньому ми там щось думаємо, будемо чим ці фічі робити, вони попадають до нас. Це як по суті, тут би блок я видалив, щоб просто не було, а це вже таке більш-менш корисна фіч, тобто перевірені бізнес-лог, а в якийсь продукт-менеджмент. Потім йде планінг, ну, типу, скільки проєктів у нас в планінг стейті. То є інженери, які реально зараз цим будуть займатися. Розвалюється час чи що це? А? Розвалюється час? Так, ну, я просто не встиг ще. Потім йде специфікація, тобто реально люди пишуть специфікацію, і повірте на слово, вони не можуть писати її самі для себе, вони пишуть її для когось, для тих же продукт-менеджерів, для тих же селів. Ти щось написав, як тільки ти це зробив, хороша організація має це вже продавати. Ну, це просто маска. І потім пішла імплементація. Ну, ви бачите, що там щось імплементують. Ясне діло, що ніхто не любить інші фази, от імплементація — це класно. Ну і в кінці йде сайно. Це цей момент, коли те, що ти зробив, ти перевіряєш, що воно дійсно вийшло таке, як ти планував. І чи це можна, в принципі, кудись деліверити, чи люди задоволені твоїм результатом, чи це принесе кошти. Ну і потім починаються якісь закриті проекти і інженери по цій шкалі. Цифри всі прибрав, сорян. Але там нічого особливого в тих цифрах, типу, але на всіх. І от, коротше, я появився десь отут і побачив таку картину. Не дивіться, що відбувається далі. Відкрив. Що б ви сказали по цьому графіку? От так. Що ви бачите з вашої точки зору? Чи є якісь ідеї? Можна чи зробити якийсь висновок з цього на хай-левелі? Немає. Я буквально просто секунду дам, щоб ви подумали, тому що я знаю, що є. А перша фаза — schedule and estimate. Ну, загалом, уявив, що продукт-менеджер чи там поняв, вони якусь ідею мають, можливо, не від інженерів. І вони, їм треба поговорити з інженерами, щоб зрозуміти, чи реально це зробити з нашою платформою, чи реально це зробити з технологіями існуючими у світі. Потім вели так, ну так почали робити. Ну, шариш, я теж прийшов, і знаєш, там багато чого відбувалося. Типу, в тих таких самих умовах. Як це так? Сергій, давай. Деякі міста вже мали продовжити імплементації, переважені допомагання, спеціфікація, реалізація займається 20%. Можливо, що реалізація не займає стільки. Можливо, реалізація дуже швидка. Може, ми робимо швидко. Ну, а можливо, що ми робимо, бачиш, оце закриті проєкти, це додаткова інформація, що вони закриваються, да, проєкти. Тобто, наприклад, отут от є спайк, видно, що проєктів закрилось більше. І видно, що от цей sign-off, тобто, коли ми сказали, що от все, фіча готова і нормальна, вона якраз бачить декрізується. Так само пригає от з цієї точки, десь 30% да, з цього пайплайну, воно так просто переходить вейвами. Ну, загалом я скажу, що тут, мабуть, більше ніколи не бачу, хто хотів відповісти. А хороший паттерн, який, виявляється, багато хто знає, багато хто бачив, і ніхто із тих людей, з ким я спілкувався, на той момент не пояснив, що це є. Але відповідь проста. У нас є батлнек. Якось так. На рівні просто гігантському. І цей батлнек називається: ми всі плануємо одночасно, ми всі збираємося і сайн-оффимо одночасно, і ми всі імплементуємо одночасно. Це уявіть, що на ваш сайт всі приходять в один момент, а потім нікого нема. От якось так. Це от ситуація, яка була у нас. У нас була обмежена кількість людей, які могли приймати рішення, чи треба фіча, чи ні, як її спланувати. І мало людей, які розбиралися за всією інфраструктурою, тому що є певний ретеншн, ми дуже ростемо швидко. Це стартап, тут не так просто. Це перше, що ми знайшли, і це перше, що ми пофіксили. Ну, дали серйозні результати, якщо чесно. Вони не завжди відчуваються кількістю проєктів, але щасливих девелоперів, яким не треба було пінгати там когось, щоб він нарешті там сказав: «Та, ти можеш цю фічу робити», або «Та, твоя фіча класна». Ну, це ми побороли. Такі маленькі приклади з того, що ми робили.
інший приклад, теж я би його назвав data-driven. Я обожнюю всякі словечки такі. Ну, приблизно це done total rate. Тобто беремо всі проєкти певного релізу і ділимо на всі проєкти, які закрилися. Ой, які існують. Тобто скільки проєктів ще досі не завершено, можна сказати так. Відсоток завершеності певного релізу. Їх тут три. Тут можете помітити, от тут у мене якась дивна штука відбулася. Щось дуже довго ми планували. Тут ми почали одночасно планувати, тому що подумали, ну дійсно ж всі робимо одночасно планінг. Давайте частину планінгу тут зробимо і розтягнемо і цих людей будемо використовувати, коротше, якось більш раціонально, які вміють планувати. Потім дивимось, опа-па. Затягнувся реліз. Дивіться, як тут іде, яка тут іде довжина релізу, а яка тут довжина релізу. Причому планінг закінчився, ми вже от імплементуємо. Те саме тут, це вже нормально, 5 минут. Як думаєте, здрехи я чи ні? Дуже здрехи. Я реально такий бігав, я шукав відповіді багато де, я почав дивитися, може ми джиру не так, там, з колектором, може мої колектори з даними неправильно відпрацьовують. Я реально був фрік аут, як то кажуть. І потім знайшов одного хлопця, який виявляється, каже мені, слухай, а мені здається, ми просто тільки тебе позакривали. І він такий, каже, я кажу, як тебе позакривали? Ну, шариш, там в джирі, щоб сайн-офф цей закінчився, треба, я маю підійти до інженера, спитати, кого ти спитав, кому ти передав те, що ти зробив. Чи знає там сели, чи знає маркетологи, саппорт і тому подібне. Чи всі люди, які в інфраструктурі тобі сказали, да, молодець, фіча хороша, тільки тоді я закриваю тікет, щоб я знав, що ця фаза з сайн-оффом прийшла. І все, що відбувалося, це просто люди давно вже все закінчили, вони просто тікети не закрили. І це називається data-driven. І я вам не раджу бути супер там на волні базу, а перевіряти з нормальними людьми, що відбувається, тому що всі ці речі, вони залежать від людей, абсолютно, вся дата, воно все міняється. Це приблизно. Я загалом вирішив, що ще додам, це ж зараз меседж пілеру за все рушно, досі experience matter. Ми теж так думаємо. Ми думаємо, що, як я казав, planning experience, і що вони девелопять на своїх лептопах, і що вони роблять на своїх pull-реквестах, і що вони роблять при delivery. Це не просто DevOps-ам віддали, вони заделіверили. Це реально треба з людьми говорити і передавати свою роботу. Ми подумали, що настав час то все автоматизувати. Ми ж не можемо тільки одну річ робити, і там тільки деліверити і СРЕшити. І так ми почали. Я зараз швиденько, я не знаю, скільки в мене часу є ще. Це там Женя? Ладно. Пройду швидко. Ми зрозуміли, що ми не знаємо реальності, що не подобається нашим інженерам. Перше, що ми зробили декілька систем, які збирають автоматично, коли інженери жалуються, їм щось не подобається. Зробили таку іконочку в Slack. Як тільки її хтось поставив, ми про цей меседж знаємо. Або там Angry Torics. Так, ну, я тут деякі речі я тут не дуже гарно замилив, бо у мене руки, але тут там типу Jenkins, коротше, застакався. І виявляється, наші інженери інколи, коротше, сидять і туплять в екран, тому що Jenkins там щось не робить. І вони реально не знають, що робити в цей момент. Вони сидять, а може мені дочекатись, а може я іншу таску тоді візьму. А це погано, це контекст свідчення. Ми, коротше, я не покажу це, але у нас є здоровий сайт, який збирає різні категорії, що це був блокер, або у девелопера було питання, або це якась затримка, ми назвали це delay. Це все збирається, люди самі можуть репортити, вони можуть смайлики ставити, слаку там кнопку нажимати. Insane, але інформації ми добрали вагу. І ми зрозуміли дуже багато речей, що нам треба робити. І я просто пройду по деяким, що ми зробили, тому що це ж контакт і технічно, я хочу щось розказати. Загалом ми зробили смарт-тригери. Тепер кожен девелопер, якщо він зробив кусок свого коду, ми бачимо, що цей код відноситься до певних тестів, ми запускаємо тільки ті тести, ми не запускаємо всі тести. Я розказував до цього, що у нас бетонна мішалка з цифр, і це правда, у нас практично мінімум, це година ти маєш
Все, що ми поки що змогли зробити, це одна година і десь 30 різних тестів в паралель, що там коштує десь $7 плюс, тільки просто один тест на піарі. І тому ми стараємося знайти конкретно, які речі там не запускати після. Якщо пайлін зламався, нема сенсу тести запускати. Якщо то, то все. Якщо той Python документ тронули, то значить там які там документи генерити. Ну така штука. І тобто в нас є окремий сервер, який дивиться, що зробилось на піарі, і тільки після цього він зааналізував код, і тільки тоді запускає тест. І ці тести можна на demand ранити. Ми там зробили систему, яка називається Node Jarvis. Це на Jenkins сервіс? Це і Jenkins. Так, ось так. Ну, тобто, уявіть Jenkins, уявіть ваш піар, і я не хочу, щоб девелопери ходили на цей чортів повільний Jenkins. Я хочу, щоб вони зразу мали, що вони хочуть. Я хочу, щоб вони написали комент, що от затести вони хочуть, щоб вони натиснули клавішу в своєму піарі, але чуть або в Slack-у їхній тест перезагрузився. Якось так. І у нас посередині є декілька таких ботів. Декілька речей. Ми пишемо код, і ми знаємо, як його тести. Це дає нам мільйон типу адвантажів. Я знаю точно, що якщо я задіяну отут API, то воно задійне то-то-то-то. Так, але бувають такі випадки, що воно задіває нічого, але воно так відбагато чого. Ну, нічого не буває. Якщо нічого, то нічого. Ми називаємо такі файли ambiguous. Тобто є файли, які зачіпляють абсолютно все. І це окремо не лист файли. Тобто основний у вас CICD — це Jenkins? Основний тул, який допомагає нам для CICD. Так? Питання, так? Ну, так, то Jenkins. Так, ну не зовсім. У нас є чуть-чуть різні продуктерії, і не всі зав'язані. Так. Ну, дивіться, тут немає значення, де ранити тест абсолютно. Ви можете використовувати будь-який API світу і хоч на лептопі вам запускати якимось башскриптом. Це тому так важко. Що ми ще додали? Просто щоб часом, я вже переживаю трохи, щоб сьогодні хочу сказати. Що ми ще додали? Ми зробили на піарі різні моди. Буває так, що занадто багато тестів раниться, і наша ця автоматизація не зовсім шарить. Але девелопер знає, що тут не потрібно зранити всі тести. Можна зекономити бабло, і швидше піар-цикл буде. Ми робимо там різні моди. Ставиш галочку на своєму піарі, і абсолютно інакша система поводиться. Вона шарить, що тобі то все не треба. Приблизно так. І там цих модів у нас було багато, деякі ми включаємо як фічі, якийсь час тестимо. Ну, коротше, дуже прикольний спосіб ітерувати. А інакша штука, що ми зробили, ми почали слідкувати за піарами. Виявилося, що якщо ти зробив піар, він багато тестився. У нас бувають такі тести, які там ранилися 7 годин, наприклад. Їх треба запустити на піарі. Тому що тобі там треба мільйон тих моделей збудувати, перевірити, чи вони відносяться, чи вони рішають проблеми. Ну, коротше. І ми побачили, що давай-ка ми усунемо проблему, коли цей чувак зробив свій піар, затестив його раз і забув про нього, а потім вертається і зеленим, тому що вже все ж зелене там, бере і, коротше, мерджує, і ламає інше щось. Або у нього там зламався тест, і він вже забувся, що там є. І, коротше, що ми робимо? Ми постійно тестимо до мастера, щоб ця людина знала, як його код буде поводитись в реальному останньому мастері, в останньому девелопменті. І ми запускаємо кожні 24 години спеціальний тест, ми дивимося, які піари треба тестити, деякі піари ми бачимо, що проєкт ось ще закритий, і ми через такий час нотифікуємо людину, що от твій піар, коротше, висить, або ти його працює, або ми його закриємо і закриваємо в ітозі. Тобто ми слідкуємо за лайфсайклом піара. І це дуже важливо, тому що когнитивно це додатковий лоб на людей, щоб ранити ці тести. Ми робимо це саме. Інакша штука, що у вас впав тест, і уявіть, що цей там $200,000 за рік дата-сайентіст іде на Jenkins, відкриває консоллог, дивиться цю всю штуку, там, а ми в якомусь вербос-моді це запускаємо, там мільйон строк. Він шукає проблему, яка там сталася. Проблема якимось там MongoDB, SSL, там хтось задавав, і типу, це треба убрати взагалі, тому що ці люди мають займатися своєю роботою, інфраструктурні люди мають займатися своєю роботою. Ми що робимо? Ми придумали систему, яка на кожен фейл ідентифікує, яка причина поломки. Якщо це причина поломки, у нас в базі помітена, якщо це сталося, нотифікує якусь іншу тіму.
ми її нотифікуємо. Якщо в нашій базі це сказано, що це може бути, наприклад, Jenkins нода поломана, ми рестартуємо білд і цю Jenkins ноду виключаємо в списку і робимо мейнтенс на стороні. І так само ми це все пояснюємо нашому девелоперу. От твій PR, от твоя, от твій білд. Ми не знайшли там такі ерори. Ми нотифікували тіму, що ти не єдиний такий матчник з проблемами. І ми ідентифікуємо різні речі. Може бути, що щось зламалося в цьому там апстрімі, десь third-party бібліотека, все, що хочеш, може зламатися. Нам треба цю базу мейнтенити і дивитися, що проблеми, про які ми знаємо, вони мають бути не просто відомі, а ще й має бути якийсь екшен. Потім спитаєте, як це зроблено. Інші речі, я якось виступав, я пам'ятаю, це було так нудно. Я розказував про всі ці метрики. Пам'ятаю, заснув, там пару людей заснули. Загалом ми слідкуємо не просто так, як роблять зараз DevOps. Ми не слідкуємо просто за тим, скільки часу тести раніше. Цього недостатньо. Нам треба знати, скільки часу пройде до першого там фейла. Тобто, який лайфсайкл, який цикл time to red, який цикл time to green, скільки девелопер раз попав на те, що інфраструктура, наприклад, поламалась, і через то твій білд не пройшов. Як цей час розкидується? І те, що ми додали додатково, який час забирає у девелопера, щоб сказати, все, я не парюсь про цей піар, там Jenkins тестує. Тому що йому не важливо, він не сидить, не дивиться той консоль там, з тим Jenkins'ом, і коли то проходить. Важливо, коли я можу забути про цей піар. Я щось зробив, я можу приключитися далі працювати. Ми назвали це там cognitive load, якийсь time to not care. І ми слідкуємо це всім. Є кореляції, є речі, про які люди говорили, що от чим менше цикл тестів, тим все буде краще. Це не зовсім правда. Ви можете, у вас там, наприклад, 2 години тести, ви можете зробити 1 годину, і це попливає рівно практично на що. Тому що люди все одно не паряться про свій цей піар, вони про нього забули. Треба розуміти, що є різниця, коли це 5 хвилин, коли це 10 хвилин, коли це година. І люди дуже по-різному поводяться. Це треба все враховувати. Ми дивимося, скільки часу від його першого коміту до закриття піару, від того, як він відкрив до закриття піару. І це важливо, тому що коли він відкрив піар, він далі наробив там боді, так? А далі йому важливо, щоб йому люди рев'юнували це. І оце теж важливо, так? Якісь інші люди будуть затримувати його фічу. І треба зрозуміти, що це типу важливо, щоб кожен мав акцес до хорошого рев'ю, щоб рев'ю і рев'юеру було нормально це робити. Ну, коротше, окрема проблема, і ми її теж рішаємо. Тут не покажу, але... Так, ну і оце кількість там open current, у нас є основна репа, монолітна, десь приблизно в середньому вже десь 200 піарів у нас мерджується. Це реально фіч, там так просто одну чинжу не зробиш, щоб годину там чекати. Тобто, ну, доволі великий лог уже. Інша штука, що ми care, що я казав, local environment experience. Тут вообще ми crazy. Ці графіки показують, які environment ми надаємо юзерам. Ми надаємо Vagrant з боксом на своїй машинці для Mac. Є Linux environment, є AWS environment. Для того, щоб development environment, щоб розуміли, це там, де вони можуть опікуху підняти, тестити і всяке інше. Де всі тести так само працюють. І річ в тому, що це, можливо, не завжди співпадає з тим, що на Enterprise ранці, тому що ти локально підняв, наприклад, в клауд-режимі, або тобі треба оці всі нюанси, або тобі треба цілий кластер підняти, подивитися реально, як він піднімається на Enterprise. Всі ці речі ми покриваємо це так, що ми слідкуємо за тим, які певні тулзи, які піднімають ваш environment. Скільки часу вони забирають, чи вони не деградували, чи немає рор-рейту. Тут не всі графіки, я так просто визнаю показати вам. Що ми знаємо, що от, типу, якщо ти користуєшся вагрантом, то в тебе кількість ерорів в твоєму локальному інвайрменті буде більше. І ми тому радимо використовувати інший інвайрмент з певними штуками. Але там у кожного є свої плюси і мінуси. Так? В вагранті можеш на Mac працювати, і ти можеш, наприклад, без інтернету це робити. А з AWS в тебе ближче, там, наприклад, до твого артефактори, реєстрів і тебе. І саме крайня штука, що як тільки у вас щось впало на локальному інвайрменті, цей момент, якщо це related до останніх змін в мастері, хтось щось провтикав, ми це
відправляємо на інфраструктуру і на DevOps. Вони знають про кожну файлу, яка у вас сталася, чому вона сталася, який лог, який сервіс впав. І саме смішно, що в якийсь момент у нас ми почали це робити, і там якийсь чувак на маку, коротше, класив те, що працює на Linux, і він напорно класає там десь 12 разів. Ну, знаєте, як у девелоперів є ця тема. У мене зламався код, айде я запущу ще раз. Ну, якось так. І от класає, а потім йому в Slack пише колега, типу, слухай, ця штука не працює на маку, а вона працює на тому. Ну, і у того там таке, типу, ти що робиш, як ти знаєш? А як ви так? Ну, це було доволі прикольно до якогось моменту. Інше — це delivery experience. Ми знаємо... Може, допомагає ця штука в логіні? Тобто, ми локально щось давали, то що бізнесу однозначно, так. Це одна із челенджів. Так, я не можу про все розказати детально, але так, тобі треба зрозуміти, які девелоперів взагалі можна ігнорити, тому що вони зазвичай... Так, не королесять. Тому що вони конкретно працюють з цією тулзою, вона генерує помилки. Ну, чи приємно дійсно якісь пазики, чи виходить, чи дійсно це варто його? Чи це, що це досі, це доволі сертифікувати, чи дійсно він виходить все? Тобто це локальні пісочниці, які ти можеш присадати собі в полі? Так, ми в результаті виявили, що не всі локальні пісочниці реально локальна пісочня. Якось так. Вони реально там роблять якусь фічу, і от ці проблеми ніколи не релетять до них. Це просто тому, що щось флейкнуло, щось затрималось, щось там, коротше, пир-пир. Так що, якщо правильно розділити, там свій челендж, але це реально. Це реально. Delivery experience. DevOps що роблять? Ну, типу, чи в мене воно все пройшло, чи працює? Це основне, на що ми прийдемося. Задеплоїлося, клас. В реальності для наших девелоперів важливо, а коли воно задеплоїться? Чи я знаю наперед, скільки часу треба до того, щоб задеплоїти це? Чи я знаю, що я не буду заблочений, бо мені треба перевірити фічу на стеджі? Мені треба якусь маленьку ітерацію зробити уже в реальному продакшені. Там, наприклад, у вас якийсь довгий цикл по зміні схеми бази даних. Вам треба зробити цих пару ітерацій, щоб це було добре. І вони переживають за це. І ми почали думати, знову ж таки, інакше. Не як зазвичай DevOps, більше як Lean. Скільки часу певний девелопер або в середньому заблочений тим, що наша інфраструктура, delivery інфраструктура не працює або працює погано. Ми взяли цю метрику і вирішили, коротше, як можна менше, в нуль там, типу, на тиждень, ну це приблизно години. Десь так, ми почали слідкувати за CI-частиною, за різними білд-артефактами, за тому, як зашвидко на стеж деплоїться, як швидко на продакшені, як швидко в ентерпрайз теститься. Загалом всі ці маленькі нюанси. Ось так. Ну і це приблизно, що ми робимо для того, щоб це редюснути. Буває так, що ти можеш зробити абсолютно мелоч в реальності. Якщо людина знає про цю проблему, що от в тебе щось поламалось, і ти не скоро побачиш свій PR на стеджі, то вона реально може займатися чимось корисним. А якщо вона цього не знає, ти збільшуєш і когнітивний лоуд, і час, поки він там колупається, шукає на Jenkins, чи воно там задеплоїлося, або заходить на стейдж, обновляє сторінку, чи вона вже є, так інше клапає. Ми що зробили? Ми почали аналізувати це просто жорстко, робити все, що можливо. Тобто у нас є, наприклад, CI-частина. В цій CI-частині є проблема. Що у нас декілька піарів, які робляться незалежно. Вроді тести проходять, але коли вони змержені одночасно, є хороший шанс, що щось це зламається. Ну і тому треба тестити ще раз. І якщо вона там зламалась в мастері, це значить, що люди, які хочуть перевірити свій піар на цей мастер, у них вже теж не будуть нічого працювати. То це важлива частина. Ми почали робити різні аналізи. Ми почали навіть аналізувати код, скільки піарів замерджилось, то ці люди, який код вони тронули. Я почав просто гід-дів аналізувати і дивитися, які об'єкти ці люди трогали одночасно. Якщо вони трогали одночасно, то я кажу їм, от, чуваки, скоріше за все, от тут така проблема. І роблю дуже швидкі, там, наприклад, ітерації. Як тільки замерджився новий піар, я всім піарам, коротше, додаю додаткову джобу, яка перевіряє, чи вони сумісні з цим піаром. І наскільки це можливо. І, ну, взагалі, ми всю цю статистику прибираємо, кажемо, твоя фейлер, причина така, отакий там тест не працював. Ну,
от такі речі. І це все такий собі чат Ops маленький. От все. Взагалі я хотів з самого початку одну штуку сказати. Що в мене є багато друзів, конкретно один. З яким я не можу ніколи поборотися. Я такий щасливий, приходжу, я його там рідко бачу. Зустрівся там, ну, наприклад, хай це буде там якийсь магазин, не знаю, якийсь Вікторія. Ти його бачиш, ти довольний, там, ти з ним працював там 6 років тому. Ви обидва займаєтесь там якимось IT-частиною. Він тебе питає, щиро питає, як твої діла. І ти такий, а я АІ роблю, зараз розкажу все ці діла, такий щасливий. У мене там таке відбулося, ми тут таке рішаємо. А він такий, слухай, потім. Так, знаєте, як коли люди хочуть щось сказати, вони так трошки паузу витримують і акуратно це перевіряють почву. Слухай, а тобі не наступало те IT? Типу, я вже так одразу трошки подумав, так, може і трохи не задовбав, мабуть. І оце фрустрейшн, який є от серед нас, особливо в аутсорсі, я це бачу дуже часто. Ми робимо на одному проєкті, ми робимо дуже часто одне те саме. Одні ті самі технології, приходити саме там веб-сайт, робити якісь API-кори і тому подібне. І це реально фрустрейтед. Все, що ми робимо, як взагалі девелопери, ми рішаємо мільйон різних бізнес-задач в різних сферах. Може бути ретейл, це може бути банки, може бути дата-сайенс для того, щоб вилікувати ракових хворих. Це реально прикольні штуки. А чому ми не рішаємо проблему нашу конкретну інженерію? Де ми працюємо більше, роблячи менше, з більшим задоволенням. Це все, що я розказував, ну, я надіюсь, воно якось, що ми, я не знаю як, але давайте думати про те, щоб пішати свої проблеми теж. Так. Дякую. Ну, так у тебе стояла задача покращити продуктивність два рази. Алло, чути? Добре. Стояла задача покращити за рік два рази. І результат як? Получилося, як обхилився? Чого? Я очікував це питання. Те, що я вам показував, оцей слайдик. Я коли говорив про те, що це використовує дуже багато людей, господи, не пробив. Це не тільки в інженерії. Ні, не зовсім, це кумулятивний, на жаль. Так. Я забув це сказати, я не знаю, як ви розуміли, що я говорю. Загалом це використовується багато де. І коли в конторі дали плюс 100 мільйонів, оцей графік був один з 9. Так само в селів є, да, такий кумулятивний, скільки людей в пайплайні для продажу компанії починає. Це важлива штука. Але виявилося, що важлива штука для цих – це те, що коли буде беклог, це те, що у нас в пайплайні достатньо фіч, які щось згенерують, а це значить, що як інвестор, я знаю, що сюди можна вкладати. І ми не зробили якоюсь метрикою конкретно, по деяким метрикам на 40% покращилось, по деяким там на 10%, по деяким ще нічого. І вроді як нічого, але з інвесторами все було вийшло. Якось так. Ну, тобто зробили вклад, щоб далі було краще, так? Так, важливо не результат, а процес. Я скажу цю маленьку штуку, що я поставив термінатора, тому що це АІ-компанія. І мені просто легше виступати, коли виключувати на обіду. Так що питайте і дивіться на нього. У мене запитання до кінця, скажімо, вашої презентації. Чи взагалі ви вірите в DevOps як сервіс? Ну, тут є люди, які реально над цим працюють для аутсорсу. І питання... Тут, мабуть, я не самий... Мого досвіду? Ну, мого досвіду ні. Мого досвіду, ну, це того пояснюю, чому я думаю, що це трохи неправильно. Але я, якщо говоримо для аутсорсу, те, що тут важливо, то є багато досліджень, я там трошки показав, Дора була, Папи. Саме останнє дослідження 2018 року каже, що там не рекомендуємо вам працювати за аутсорсом, якщо ви продуктова компанія, бо ваш delivery буде гірше. І це, типу, ти дивишся на це, і ти маєш, ну, це, ясно, аутсорс дуже рідний, чесно, це середня штука. І оце ваша задача. Що, чи ви даєте такий сервіс, щоб такого репорту не було? От усе. Там. Дайте, будь ласка, мікрофон. Оце, чути мене? Так.
коли легко. А оцей підхід такий, оберігаючий підхід девелоперів для CI, не приносить їм якихось недоліки в плані того, що вони не дуже залучені в саму, от вони не кінця розуміють інфраструктуру, як це все працює, як це між собою зв'язано. Тобто зараз у нас, наприклад, у нас інша задача. Тобто ми зараз мігруємо на спеціал локальний девелопер, локальний девелопер, девайвер, він на композі сам продакшн на кубернетесі, і відповідно, зараз у нас задача є, щоб підняти зрозумілість, що таке кубернетес в девелопері, і ми заставляємо їх це робити самому. Всі приватні, всі операції, це йде від того, що DevOps методологія, сам не знаю, філософія, як хочете так називати, ну загалом. Нам кажуть таке, це антіпатерн, якщо девелопери не роблять оцю роботу обслугу. Ну тепер скажіть мені, чи це антіпатерн, коли людина з 200 тисяч доларів зарплатою, яка може рішити проблему artificial intelligence коробки, чи вона має піднімати кубернет? Окей, okay, моє питання, чи не додається проблема? Так. Так, да. Це антіпатерн все одно. Але ну, є реальність. Давайте зробимо це так, щоб це... Так, вона взагалі не девелопер. Уявіть, який код пишуть люди, які все життя, вони SQL, вони знають дані, вони знають, як дистриб'юція даних міняється, де завгодно. А тут ти просто що? Ну, ти просто щось дуже дике. Коротше, це вже є питання. Питання? Так? Я пізніше поймаю, тому що... То при цій оптимізації, ну, перешкодження, яке відбулося, була імплементація, мені цікаво, скільки було приблизно відсотково імплементація нових якихось фіч тулзів, а скільки оптимізація того, що вже було на кращий лад. Ох, це питання. Ти мене спитаєш, я просто не скажу. Тут треба тебе спитати, що ти маєш на увазі до ну, нових фіч або фіч, які on top of інші фічі, так? Оптимізація, наприклад, disabled notification, яких не треба, використовуючи те саме, що там не треба. Тобто процесна оптимізація versus зробити нову систему? Так. О, це буде, так, ну, загалом і то, і то. Тобто ми деякі моменти, ну, наприклад, з піаром, я трошки зачепив це, на піарі є проблема, чи нормально тобі дали рев'ю, і чи нормальний піар тебе спитали рев'ю. І таку, цю проблему, наприклад, треба рішити. Для того, щоб її рішити, ну, достатньо сказати, ой, будьте добрими, рев'юєте добре, вчасно, там, будь ласка, підказуйте акуратною мовою, щоб не образити піара, овнера, щоб він там, коротше, компанію не кинув, буде сказав, що все він. Це оце процес на оптимізації. Ну, ми зробили не так, ми зробили і це, частково. Ну, тобто, культура має бути, ну, не будемо дивитися, якщо ви не будуєте культуру, нічого не станеться. А інша частина, ми тупо зробили систему, яка визначає, ти змінив цей код, які люди мають бути присутніми, щоб прорев'ювати. І для цього ми їх модифікуємо. На самому гітхабі, на самому піарі є певні лейбли, самі генериці, самі пояснюються, ми коменти пише, що хто робить, чому ми тебе попросили це рев'ю, чому то все. І ми слідкуємо селей. Якщо ти не зарев'ював піар за 24 години, твоя команда не зарев'ювала, то ти в списку і наш все це бачить. А він писати вміє. А як ви визначаєте, що те, що ви зробили, воно вплинуло позитивно на все інше? Ви збираєте якісь дані, так? Є якась статистика, якісь результати, але це залежить від того, як аналізувати ці дані і до чого їх прив'язувати. Може бути, що причина в тому, що у вас щось покращилося, наприклад, не залежало напряму від ваших змін. Або там змінилися люди, змінилася там логіка ще чомусь, змінилася команда, дуже багато факторів на то. Так, ну тут було. Питання, яке мене кожну ночі просипають, я ще роблю. Пам'ятаєте, да, я вам тут розказував про те, що ми тут дані збираємо, data-driven, там, діла. Ну, все типу. Це про це було. Ти можеш наміряти скільки завгодно, а ти можеш вирішити це інакше, ти можеш питати людей, да? Що вони думають про ці дані. Ти можеш сам інтерпретувати. Не то не працює само по собі. Ти маєш все це скомбінувати, спитати дуже багато людей, які на дані подивилися дуже багато людей, які самі, як ви почуваєтесь. От ви конкретно я спитаю, народ, планінг став краще чи ні? Вони, а що було з планінгом? Боже, я ж з тобою два місяці назад каснув, типу, це проблеми були. А, так, то ж було, так, вроді краще. Ну, знаєш, типу, якось так.
Давай я тобі одну штуку скажу. У мене є приклад хороший. Ми покращили піар-цикл. І, ну, так, суттєво покращили. У нас є автоматизація, яка сама закриває піар, коли треба. Коли девелопер думає, що треба закрити. Ну, тебе великий тест, ти ж не будеш сидіти, чекати, поки тест закінчиться, а потім мерзнеш на тисяч. Давай воно само зробимо. Де ж ця маленька штука, вона покращила цей піар-цикл. І саме цікаве, що сталося, ми можемо більше робити коду, ми більше фіч робимо, і в цей же ж момент у нас багрейт виріс. Як ти думаєш, в чому причина? У нас ті самі quality gate, ті самі тести, ті самі люди, все те саме. Ти починаєш шукати, рискати тому подібне. Ну, наприклад, тому що Python — це така мова програмування, який комплексіті росте певним чином. Якщо ти не робиш певний рефакторинг, у тебе кількість багів просто росте. Якщо ти збільшиш швидкість, неважно, як ти класно робиш свій тест, у тебе будуть баги. І ти не зможеш ніколи зробити з одної години піар на 10 хвилин. Може бути просто мес. І якщо ти зробиш чуть більше багів, клієнти від тебе можуть піти. І який сенс цієї версії оптимізації? Ну, я сам не хочу пояснити. Питання. Там завжди залишається питання стосовно цього. І завжди буде щось таке, що буде краще, буде гірше, просто як це визначати. Ну так давайте почнемо писати там дисертацію цю тему. Ну я серйозно. Ну, типу, якщо ми не питаємося це, якщо ми не записали Medium блог, хто не як не українці? Ну, вперед. Продовжуючи тематику трейдов, чи є у вас якісь плани? Що, які, власне, відсотки ви плануєте покращення на наступний період? Це все кляво виглядає зараз? Сорі, Макс, я просто покращення мене дисонує. Ну, зараз ми... Я вже так скажу, що це була більше моя, мабуть, ініціатива. Це то є сказати, чи таке. Є чітка кореляція на даний момент з тим, приблизно, що ви так побачили, оце, типу, така пунктирна, це шанс того, що твій піар буде мати хоча б один тест, який впаде не по твоїй причині, а тому що щось сталося з інфраструктурою, або сам тест недетермінований. Data Science там може багато дістатися, там якийсь рандом сіт не закріплений, ще якась штучка, якась недетермінована модель і поведінка. І ми бачимо дуже чітку кореляцію з тим, як time to green корелює. Ти не можеш закрити свій піар, і в тебе час на закриття піару дуже сильно зараз корелює з тим, чи ти мав флейк. Ми хочемо, щоб цього не було. Зараз з флейками найсложніше. І в Data Science це дуже складно, чесно кажучи. Там дуже багато нюансів. І тому ми збираємо всі тести. Ми реально розказуємо, як крейзі ситуація. Ми збираємо абсолютно всі назви тестів. Коли ти їх змінюєш, що ти робив, скільки разів вони проранились, скільки разів ми, наприклад, реранимо їх додатково, або цьому джобу реранимо. І ми визначаємо, наприклад, якщо на той самий коміт, ти другий раз запустив тест, ми знаємо, що це був флейк. Ми це капчуємо, певним людям викидаємо, щоб вони фіксили. Але зараз конкретно будемо будувати систему, яка постарається. На моменті піару, коли ти змінюєш тест, додаєш тест, перевірити його достатньо разів, щоб побачити, чи він випадково не має якийсь плейкрейт і недетерміновано падає. Якось так. Але все, я реально можу 2 години про це розказувати, це дуже здорова тема. Окей, а все-таки в відсотках предікшену на наступний період? Предікшен? Так, предікшен на покращий на наступний період. От, питання було більше в цьому. Ще одне питання? Я почекайте, тому що на питання ще. Я ще можу подумати. Это все равно, что на интервью у тебя спрашивают, кем ты видишь себя через 5 лет? Это хорошее питание. Ну, типа, у нас в деяких місцях треба предикшн. У нас є частина, у нас є дуже величезна мішалка, це ЦИПа, де ми зробили модель, яка дивиться, оця людина класа такі-то штуки, щоб перевірити таку модель в такому-то умові для такої індустрії. І ми, наприклад, генеруємо там сходу, скільки це бабла виду. І ми предіктуємо код. Ми дуже багато чого, і спот, інстанси, у нас же ж є можливість одною кнопкою робити. Ми багато чого предіктуємо, але тут є один нюанс, теж ти спитав, що це система там хаос другого типу, та, де є люди. Ти не можеш предіктити економіку, ти не можеш предіктити те, що буде завтра. Тому що ти впливаєш на те, що буде.
Як тільки ти, ну, як з економікою, якщо ти сказав, скільки буде коштувати завтра будинки, то люди підуть їх купляти, що значить, що завтра вони вже так не коштують. Скажите, а сколько ресурсов ушло на это улучшение и какая у вас команда? Двигай, давай.